Експерт розповів, яких водіїв в Україні змусять перездавати на права кожні 15, 10 та 5 років. Українські чиновники планують перевипустити всі посвідчення водіїв. Крім того, водії транспортних компаній будуть зобов'язані кожні 5 років підтверджувати свої права, заявила заступник голови комітету ВРС транспорту та інфраструктури Юлія Клименко на конференції Інфраструктурний день. Згідно з її словами, громадянам будуть перевидавати посвідчення водія кожні 10-15 років залежно від закону, який прийме Верховна Рада. Водії транспортних компаній повинні підтверджувати свої права кожні 5 років, як це відбувається в країнах Європейського оюзу. Раніше в Україні було спрощено отримання посвідчення водія, тепер права можна отримати в будь якому місті, незалежно від місця навчання. Пройти навчання в автошколі, скласти іспити, а також отримати готове водійське посвідчення українці зможуть у сервісних центрах будь-якого міста України. Українці отримуватимуть водійські посвідчення за новими правилами. Отримати документ можна буде у будь-якому сервісному центрі країни. Про це повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ України. Відтепер у будь-якому сервісному центрі Іністерства внутрішніх справ можна скласти практичний іспит та отримати водійське посвідчення. Розповіли у Міністерство внутрішніх справ.